Свої зарплати за вересень досі не отримали більше 200 працівників Воловецької центральної районної лікарні. Хоча б закрити вересень до кінця, ну аванс скоро треба буде зарплату давати за жовтень місяць, а зарплати немає. Люди в нас працюють сім'ями, є чоловік і жінка, і не отримувати зарплату в цей час. Діткам треба дати відповідне харчування і кошти. Є, що набрали кредити, також підходять строки. От у мене якраз звернулася колега, що їй треба покривати кредит, а нема зарплати. Загалом боргують 9,5 мільйонів. Проте, за словами головного лікаря, 1 700 000 із цієї суми у вигляді державної субвенції у районі вже є. Ще вівторок, тож субвенція з Міністерства охорони здоров'я, що поступили в район казначейства, але чомусь не можуть зібрати там рада, бюджетна комісія і дати назначення. У районній раді ж кажуть, справді кошти надійшли ще минулого тижня, проте у них просто не було можливості одразу зібрати бюджетну комісію, аби гроші направити у ЦРЛ. У нас із 5 депутатів районної, з 5 депутатів бюджетної комісії, якраз в четвер, в п'ятницю, у голови бюджетної комісії, депутат Тидір Олег Васильович, були перевіряючі з Києва, він в Ужгороді був, секретар бюджетної комісії, це головний бухгалтер Кризина Світлана Андріївна, була в Києві, заступник голови бюджетної комісії, коли немає, наприклад, голови збирає заступник, він взагалі в відпустці. Фактично на місці був лише один депутат – Фельдбаба Віктор Михайлович. Проте у понеділок голова райради запевнив нашу знімальну групу. Бюджетна комісія відбудеться уже ввечері, а кошти вже наступного дня направлять ЦРЛ. Сьогодні, думаю, бюджетна комісія засяде і ці 1 780 000, що нам дали, що прийшли з субвенції з державного бюджету, будуть передані і розпорядженням голови адміністрації кошти лікарні отримає. Аби пересвідчити, що кошти насправді направили, зв'язалися з головою районної ради. Ця телефонна розмова відбулася уже вівторок близько обіду. Учора відбулося засідання бюджетної комісії без 15:05. Кошти виділені, ті, щоб нам прийшли субвенційні кошти з обласного, з державного бюджету і пройшли через обласну бюджетну комісію, затвердження розпорядженням губернатора. Вчора були розглянуті, направлені на галузь охорони здоров'я, на виплату заробітної плати. Я думаю, що лікарів будуть або сьогодні до кінця дня, або завтра до обіду. Медики ж із нетерпінням чекають цих грошей. Варто сподіватися, що вони надійдуть працівникам ЦРЛ у максимально короткі терміни.